Під час проведення конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, що відбувався на Черкащині, обговорювалися теми ліквідації наслідків російських атак у регіоні та стан готовності до опалювального сезону. Користуючись нагодою, міський голова Сміли окреслив ситуацію, що склалася у місті після ворожого обстрілу 15 серпня. 15 серпня – це літо, це жарко, це проблеми, але оперативно ми справилися. Вже на п'ятий день ми почали постачати воду нашому населенню міста. Спочатку, звичайно, по графіку, але на сьогоднішній день всі роботи виконані 100%, зокрема по водопостачанню, і вода подається цілодобово всьому населенню нашого міста. Зокрема, по втрати для підприємства на сьогоднішній день ми витратили близько 3 600 000 гривень на ліквідацію наслідків цієї збройної агресії, зокрема по водогону. Всього по двом постачальним підприємствам водопостачання та теплопостачання у нас близько 6 000 000 будуть витрати складати. Займаємося сьогодні відновленням теплопостачання в нашому місті, зокрема на тій території, де було влучання ракети. Теплотраса вже відновлена. Наразі відкритим залишається питання завершення ремонту саме 25-ї котельні, що забезпечує теплопостачання в одному із мікрорайонів Сміли. Це робиться як резервний варіант, адже котельня 1970-х років побудови, зазначив Сергій Ананко, і вона і так була енергоємною, обладнання морально та фізично застаріле та зношене, і давно потребує реконструкції. Тож, з метою виведення з експлуатації цієї котельні, містом були розроблені проекти для будівництва двох модульних котелень на загальну суму 58 400 000 гривень. Та в бюджеті Сміли немає таких коштів. Тож, користуючись нагодою, Сергій Ананко звернувся до керівництва держави з проханням посприяти у втіленні проекту побудови двох модульних котелень за сприяння Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації теж наголосив, що треба використовувати всі можливості, щоб покращити роботу критичної інфраструктури у осінньо-зимовий період та убезпечити її. Ми всі готуємося до непростої зими. Ми знали, яка вона буде. Ми не так глибоко знали, яка вона буде в 22-му році, коли мова йшла з 22-го на 23-й. Ми всі боялися. Сьогодні ми чітко орієнтуємося на те, як буде діяти ворог. Ми маємо підготуватися повноцінно і комплектно на 100% до реагування на будь-які ситуації. Ми говоримо сьогодні про готовність нашого великого сегменту для проходження опалювального сезону – це комунальні служби, це наші громади, які потурбувалися про те, щоб забезпечитися альтернативними видами джерел тепла, альтернативними видами джерел електроенергії, щоб убезпечити фізичним захистом питання водовідведення, водопостачання, тому що це критична інфраструктура, яка, на жаль, в очікуванні найбільш може страждати під час ракетних обстрілів. І громади у цьому сенсі мають бути стійкими. Ми маємо знати, як діяти, як буде взаємодіяти обласна влада, як буде взаємодіяти районні влади, які в нас ресурси і запаси створені для того, щоб відновлюватись швидко. І ми, наприклад, і Сміли сьогодні подивилися, як швидко після прильотів безпосередньо по місту, коли постраждала саме теплова генерація, водопостачання, як вони відновилися, як вони знову стали до свого сталого перебування громади, да? Тобто як вони залишилися стійкими. На цьому прикладі ми акцентувалися для всіх громад, що вони мають зробити, визначили чіткі терміни готовності і переконаний, що ми повноцінно, черкащани, будемо готові до проходження саме і опалювального періоду.